Святе Туранівське джерело, на Вознесіння відбувся молебень біля криниці. В Глухові поховали військового Романа Гладушку. В Ямполі провели ямковий ремонт дороги по Вишневій. В Туранівці святили воду біля старовинної криниці. За підрахунками місцевих, на літургію зібралось до 100 людей. Окрім місцевих мешканців, це були люди з Ямполя, Грем'ячки, Воздвиженського та інших навколишніх сіл. Як вже інформувало наше видання, до свята криницю впорядкували парафіяни храму архистратига Михаїла села Грем'ячки, який належить Православній церкві України. Настоятель цього храму – отець Назарій і здійснив божественну літургію біля святого джерела. За однією з місцевих легенд, 200-300 років тому в цих краях жив заможній помічник Туранський, і була у нього незряча донька. Яких тільки лікарів не привозив він з усього світу, проте нічого не допомагало. Аж якось йому наснився янгол, що сповістив: «Не шукай зцілення в чужих краях, адже ти маєш на своїй землі цілюще джерело. Зводи доньку до нього зранку на Вознесіння, і нехай умиється його святою водою». Так і зробили, і дійсно сталося диво. Донька поміщика прозріла. За другою легендою, свята вода криниці зцілила людину, що не могла ходити. А третя легенда сповіщає, що це джерело утворилось на огороді селянина. Він її закупав і в той же день осліп. Зір до чоловіка повернувся лише тоді, коли його сини розкопали криницю. Зазначимо, що Туранівська криниця з 1999 року має статус гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення. Сьогодні, 25 травня, Глухів прощався з українським військовослужбовцем Романом Гладушкою. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування майора Олега Лимаренка, Роман помер в госпіталі, де проходив лікування. Сьогодні ми проводили поховання військовослужбовця, який помер в шпиталі від ран. Гладушка Роман Миколаївич помер 21 травня 2023 року. За словами землячки Романа Гладушки Ганни Захарченко, наш захисник народився на Буринщині. Поховання відбулось у Глухові, бо тут проживає родина військовослужбовця. Роман народився на нашій успенській землі, зростав, школу закінчив, був таким хорошим хлопцем, як син для матері, як для друзів. Він був надійний товариш, безвідмовний. І коли розпочалася ця війна, він декілька разів звертався до військкомату, щоб піти на захист України і свого рідного села, і родини своєї. Ну, за станом здоров'я йому частенько відмовляли. А тоді він все ж таки, його не покидало його це, ну, любов до рідної батьківщини, за родину. Він переживав дуже і пішов добровільно. Родина військового переїхала у Глухів лише 10 років тому, розповідає сусідка Любов. Це літ 10 вони у нас живуть, розумієте? Очень хорошие. Мы очень дружим с ними. Вот мы пришли с ним попрощаться. Там родители порядочные очень. Мама работала всю жизнь медсестрой. Люда сестра работает в школе, в третьей школе учительницей. Муж тоже воюет у Люды сестры. Лише хорошими словами згадує військового і сусід Володимир. Говорить, що Роман був завжди відкритим і щирим. Хороший хлопець, дружелюбний. Отзывчивый был, хороший парень был, всегда батькам помогал. Поховали Романа Гладушку на Вознесенському кладовищі міста Глухова. В Ямполі та Глухові сьогодні ремонтували дороги. В Ямполі шляхом так званого ямкового ремонту була полагоджена проїзна частина по вулиці Вишнева, а в Глухові – по площі Рученка. Цікаво, що в обох населених пунктах працювала одна бригада дорожників. У нашій місцевості піковий період розмноження мошки. Комахи атакують людей протягом усього дня, а в аптеках зріс попит на засоби захисту. Еколог Юрій Карпенко пояснює, що мошки з'являються наприкінці весни та на початку літа. Це звичайне явище для Поліського регіону, що повторюється кожні 2 роки. Нині триває піковий період їхнього розмноження. Цьому посприяло водопілля та помірні температури. Навала мошок триватиме до другої половини червня.
Сімейна лікарка Злухова Марина Чайка говорить, що найголовніший метод боротьби з укусами комах – це профілактика. Не варто гуляти з дітьми у місцях скупчення комах, зокрема біля водойм. Слід обирати максимально закритий одяг, а візочки з грудними дітьми закривати тканинними сітками. З російського полону повернули ще 106 українців, серед них – житель Шостки. Мова йде про молодшого сержанта 117-ї бригади ТРО. Під Бахмутом загинув військовий Юрій Приймачок родом із Уздиці. Йому було 35 років. Воїн виріс у селі Уздиця неподалік Глухова багатодітній родині. Після школи вступив до Путильського педагогічного коледжу, де здобував фах вчителя фізкультури. Був студентом Сумського університету імені Макаренка. Мав диплом Глухівського національного педагогічного університету. У перший день повномасштабного вторгнення Юрій записався у тероборону. Був у Бучі, Ірпені, Чорнобилі, Херсоні. Останнім часом був у найгарячій точці, як командир зенітно-кулеметного відділення одного із артилерійських підрозділів молотив рашистів під Бахмутом. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 26 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Буде хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ. Вдень без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – плюс 11, плюс 16, вдень – плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.